Людині з нами готова розпочати марафон Ніна Южаніна. Це народна депутатка «Європейська солідарність». Пані Ніно, вітаю вас. Дякую, що ви з нами сьогодні. Вітаю, вітаю. Я, знаєте, спершу підготувала вам питання, але побачила інформацію про те, що це ж зараз відбувається прес-конференція величезна в Лугано, в Швейцарії. Обговорюємо ми наше відновлення, там план відновлення. Але я бачу інформацію, що опозиційні сили там не надто густо представлені. Я побачила, що представників «Слуг народу» там десь разів 7 більше, аніж інших політичних сил. Чи підтверджуєте ви нам цю інформацію, яка тому причина? Провладна партія сама представляє країну? Ви не могли там теж долучитися до цієї ініціативи, чи як? Я хочу, щоб всі дуже добре усвідомили, що план дій, який зараз представляється в Лугано, навіть не був представлений в Україні народним депутатом. Тобто це документ, з яким поїхала делегація, і який вперше представлений за межами України, ви правильно сказали, в Швейцарії, на великому заході міжнародного. Абсолютно підтримує проведення таких величезних зібрань представників влад наших країн, які з нами співпрацюють, які нам допомагають, представників інвесторів, бізнесу великого, і хотілося б бачити там безпосередньо нас, наших українців. Українців – це малий і середній бізнес, це ті, хто продовжує жити і сплачувати податки тут, в Україні. Але зараз хотіла би сказати про те, що делегація, яка там є, не знаю, яким чином вони дотичні до розроблення цього плану дій, але мені здається, що абсолютно неправильно, що там наші опозиційні сили могли бути представлені тільки в одній особі, і то завдяки рішенню профільного комітету, бо влада навіть про це не думала. Зате я бачу там величезну кількість осіб, які абсолютно не дотичні до ініціатив, до законотворчої роботи, які не проявляють себе ніяк в Україні, але вони присутні там. Про що вони можуть говорити, навіщо вони там, які вони переговори можуть вести, чи розуміють вони, що потрібно для України, в мене виникає величезне питання. А ще в мене виникає питання щодо того документу, який там представлений. Я вранці сьогодні написала, тому що перечитуючи кожен розділ цього документу, я все більше розуміла, що це ніякий не план дій, це маніфест. При тому багато розділів повторюють все те, що роками говорилося в Україні, робилось, не робилось, чи воно зараз прийнятне в Україні для імплементації, чи взагалі вже недоречне. Тобто є зібрання певних таких лозунгів, які виокремлені нібито в окремі пункти і подані в цьому плану дій. От якби ми в Україні його обговорили, можливо, без зауваження якраз опозиційних сил і опозиційних професійних людей, все ж таки дали можливість допрацювати цей документ. Тому я вважаю успіху цій конференції, цьому величезному заходу, успіх може полягати тільки в одному, що все ж таки платформа для прийняття виважених і правильних рішень, про які вчора наголосила Урсула фон дер Ляєн, буде створена, і ми все ж таки почнемо рухатися в плані розуміння того, що може отримати Україна, що їй очікувати, чи від кого очікувати допомогу найближчим чином, для того, щоб вже починати робити те, що ми маємо зробити обов'язково після такої розрухи для відновлення України, навіть уже в процесі війни, яка ще не закінчилась. Зреагували наші, пані Ніно, глядачі на те, що ви говорите, і нам пишуть дописувачі в чаті в Ютубі, що зелені собі присвоюють майбутню перемогу. Це такі думки наших глядачів, подивимося, як воно буде. До речі, сьогодні в моєму ефірі ще будуть представники «Слуг народу», у нас Євгенія Кравчук буде трошки згодом, то ми запитаємо у них, чому так вибірково запрошували політичні сили на цю конференцію, це дійсно дуже важливо. Скажіть ще, будь ласка, пані Ніно, якщо повертатися до цієї конференції і вже говорити по суті, наші глядачі також питають, чи може світ та Європейський Союз назбирати
зібрати для відновлення України 750 мільярдів доларів. Вчора була ця цифра озвучена. Наскільки вона, наскільки цю цифру можна, ну, якби втілити в життя і реалізувати? По-перше, ми маємо всі розуміти, що навіть протягом цих страшних місяців війни, коли в нас є страшенний дефіцит бюджету, нам гроші для поповнення ліквідної маси, для поповнення бюджету не дають. Особливо не дають. Роблять все дуже виважено і обережно. Тому що, не знаю, чи зрозумілі були слова Урсули фон дер Ляйн при зверненні до парламентарів, але вона однозначно сказала, що до відновлення роботи органів, які мають забезпечити прозорість витрачання бюджетних коштів, а це відбувається в основному на найвищому рівні управління державою, забезпечується ця прозорість і відсутність корупції. Поки не запрацюють наші антикорупційні органи так, як це має бути по закону, і не стануть зубастими, нічого відбуватися не буде. Давайте розберемо 750 мільярдів доларів, які потрібно відповідно до плану, представленого там, на відновлення України. По-перше, на що треба першу звернути увагу, що от цей план без дій, без кроків, без строків і без обрахунків, ну, виглядає, як на мене, трохи неправильно. Я уявляю, що собі думають іноземні інвестори, коли бачать, наприклад, там на відновлення, на поліпшення бізнес-середовища, ну це те, що в мене зараз є перед очима, 5 мільярдів на забезпечення доступу до фінансування з конкурентоспроможною вартістю капіталу, 65 мільярдів. І пішли далі по всім розділам. Ми бачимо там великі суми по відновленню нашої інфраструктури і постраждалих міст. Також величезна сума. Що буде відбуватися далі? Далі, мабуть, від нашої держави буде потребуватися детальний план розрахунків і план, а не маніфест, з порядком виконання дій і обрахунку ресурсів, які потрібні для їх виконання. Зі строками для того, щоб врахувати інтереси насамперед наших громадян. І це тема надважлива. А потім уже давайте говорити про ресурс. Як ми чули на вчорашніх виступах і від прем'єр-міністра, що нашого прем'єр-міністра, що насамперед вони очікують на джерело, це арештовані активи Російської Федерації в розмірі 300-500 мільярдів доларів США. Що для цього треба зробити? Має бути прийняте в кожній країні власне законодавство, яке дозволить зробити такі кроки, спрямувати кошти на програмні проекти Україні. Крім того, мені здається, що крім грошових коштів є ще арештовані активи у вигляді майна. Їх треба ще реалізувати. Це, на мій погляд, довгий шлях. І тому зараз мали би цей план розділити щонайменше на три такі глобальні складові. Це операційний план, те, що нам треба зробити до осені, для того, щоб забезпечити в першу чергу людей житлом і можливістю повернутися в Україну і працювати. Другий план – це короткострокова перспектива, рік-два. І наступне – це плани на найближчі 5-10 років. Це було би правильно, це би виглядало оптимістично. І зрештою я хотіла би звернутися до влади. Перестаньте годувати людей якимись, знаєте, перебільшеними очікуваннями. Ми маємо жити в реальному часі, тоді легше буде сприйматися, що вдалося, що не вдалося. Бо любов людей закінчиться після певних подій. І тоді треба буде відповідати за свої вчинки. Ми всі боремося за те, щоб наша Україна вижила, вистояла і почала відбудовуватися. Тому опозиція буде поряд стояти із владою, коли вона буде представляти реальні можливості, реальний план дій, і ми будемо разом його втілювати. Тоді буде все добре в нашій країні.
Абсолютно з вами погоджуюся, але тут, знаєте, пані Ніна, ще і прохання до людей. Не треба зачаровуватися, як то кажуть, да, щоб потім не розочаровуватися. Є теж така штука, і вона проста і зрозуміла. Давайте поговоримо про більш приземлені речі, не про глобальне відновлення України, а про більш зрозумілі кожному українцю, бо це стосується кожного, відпустка і звільнення під час війни. Я знаю, що ухвалені зараз певні зміни до законів про те, як треба вибудовувати трудові відносини в умовах воєнного стану. Так от, з того, що я побачила і з того, що я собі визначила, це тепер, якщо українець не з'являється на роботі понад 4 тижні, то його можуть звільнити за умови, якщо він не повідомляє причини своєї відсутності. Ще я побачила, що за працівниками, які пішли в армію, не зберігатимуть у період військової служби щорічну основну відпустку. Тобто, ну, ось таких два нововведення. Чи підтверджуєте ви їх і розкажіть, що ще нового буде у відносинах роботодавець і працівник? Перш за все, ми маємо розуміти, що в нас дуже важке в Україні законодавство, яке регулює трудові відносини. Ну, насправді дуже важке. Кодекс законів про працю 1971 року. А перший український закон, мені здається, закон про відпустки, і це 1994 чи 5 року закон про відпустки, закон України вже. І в ньому багато повторюється пунктів із кодексу законів про працю, і потім є частина нових уже норм, які, ну, логічно було внести в законодавство трудове. У нас зараз є ще закон про врегулювання трудових відносин на період воєнного стану. Там знову повторюється багато пунктів із трудового, з кодексу законів про праці, і про відпустки, і про врегулювання інших питань соціальних, надання додаткових відпусток по всім соціальним групам, які передбачені їхніми спеціальними законами. Тобто прийнятий закон є дуже важкий і по змісту, і за формою, тому що вноситься зміни дзеркально майже там всі пункти, які вже повторюються в ряді, в низці законів, про які я вам щойно проговорила. Яка складається ситуація? От у нас воєнні дії ідуть, воєнний стан, і ми очевидно розуміємо, що є ряд територій, де роботодавець не може забезпечити роботою найману особу. До прийняття цього закону у нас по цьому закону, до прийняття змін, про які ми зараз говоримо, по ось цьому закону роботодавець міг прийняти рішення про призупинення роботи підприємства, компанії і призупинити трудовий договір на необмежений строк без ніякої оплати. Пані Ніно, я єдине, що вас зупиню на секундочку, в нас не так багато часу, тому у нас буквально там 3 хвилинки лишається, тому ви так стисло. Спробую закінчити. Що вдалося зробити? Що нового? Що нового? Тобто тепер оце безстрочне призупинення роботи роботодавцем і безоплатна, безстрокова відпустка для найманої особи врегульована тим, що все ж таки таке зупинення роботи має мати певний строк і погоджено з органами, з Держпраці, які мають підтвердити також, що роботу не може проводити, діяльність не може проводити товариство чи компанія. Ми маємо розуміти, що зараз багато компаній, які викликають на роботу працівниць, які знаходяться за межами України, їм ставлять умови терміново написати заяву і звільнитись, або їх звільнять, використовуючи ті статті, що людина не приступає до роботи в призначений строк. І тут я виконала доручення, яке мені дали виборці, тому що це була величезна кількість дзвінків від жінок, які знаходяться з дітьми за межами України, що їх без попередження, без виконання всіх отих обов'язків роботодавця про попередження, про надання відпусток, всі перед звільненням, про надання компенсацій, їх зараз просто звільняють без виконання всього цього. Тому нам вдалося домовитися між федерацією і роботодавців,
і профспілками, і всіма зацікавленими особами. Це велика дискусія про те, що зараз роботодавець має звернутися до такої людини, до такої жінки, попередити її про звільнення і дати їй можливість ще написати відпустку неоплачувану на 90 днів, протягом якої вона має визначитись, чи вона звільняється і вивільняє робоче місце для роботодавця, чи вона повертається в Україну. Я сподіваюся, що на той час уже буде безпечно повертатися. Щодо військовослужбовців, які призвані в ряди армії Збройних сил України, нам треба розуміти, що залишилася норма збереження робочого місця і відпустки за таким військовослужбовцем. Не залишилася виплата за основним місцем роботи, тому що війна затягнулася, і вже п'ятий місяць роботодавець, який може навіть не працює, не може сплачувати, за все відповідає державний бюджет, який повністю забезпечив військовослужбовців оплатою, тобто військовим забезпеченням. Зрозуміло. Наступного разу поговоримо більше і детальніше і про цей законопроект, зокрема. Я вам дуже дякую. Ніна Южаніна була з нами, народна депутатка «Європейська солідарність». Приходьте до